Слов'янська теплоелектростанція свого часу була провідним підприємством. Вона забезпечувала миколаївців не лише теплом. За рахунок надходжень від станції розвивалася інфраструктура міста. Сьогодні «Славтес» потребує допомоги держави. Значить, в старій очері залишився в роботі один блок у нас. Блок номер 7, мощністю 800 МВт. Блок 6 двохвальний списан. Зараз він демонтується. І у нас і в компанії, значить, плани такі. Значить, поетапно, починаючи з 2013 року, реконструкція блока 7 на 3 роки. Є сторон, будемо просити у вас допомоги. І далі там, починаючи з 2015 року, будівництво двох блоків по 330 МВт вмісто списаного демонтованого блока номер 6. Наразі підприємство відраховує кошти у вигляді податків до районного бюджету, бо розташоване на його території. Це негативно позначається на розвитку інфраструктури міста енергетиків. Освіта, медицина, житло і культурні заклади потребують ремонту і реконструкції. Хотілося б і поміняти окошки, і утеплити фасад. Це, звісно, розумієте, тепло. Це головне, що має бути в школі, так як дітки повинні почувати себе комфортно. Отопительну систему, звісно, потрібно реконструювати. Є проблеми. Ці та багато інших питань, що хвилюють сьогодні миколаївців, представники громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон» обговорили на зустрічі з освітянами та колективом Слов'янської ТЕС. Починаємо роботу тут, в місті Миколаївка. І сьогодні я наметив план дій. Це ремонти всіх шкіл, це ремонти лікарень, це ремонт спортивного комплексу, який стоїть запущений.